Гутен Абен, друзі, Гутен Абен, кажу я вам, мене звати Олександр Чепель, якщо хтось не знав, якщо хтось знав, ну що ж мені буде дуже приємно. Я записую це відео по такому прекрасному поводу, а саме Der Klassiker, як його називають в Німеччині, це щось на зразок Ель Класіко в Іспанії. Як бачите, навіть спеціально з цього приводу знайшов свою стару футболку ще з сезону 15-16, коли Томас Тухель очолював команду. Ну я сподіваюся, що результат завтрашнього матчу буде не такий сумний, як і з Томасом Тухелем, саме в той самий сезон, коли, до речі, ця футболка і вийшла. Дивіться, по завтрашньому матчу, що хочеться сказати. Звісно, шанси Дортмунду не надто великі, і я спеціально зайшов на сайт букмекерської контори подивитися, як, власне, букмекери оцінюють шанси Борусії проти Баварії. Ну, тут ніякого здивування. Єдине, можливо, я думав, що все ж таки ці рейтинги, чи як вони там правильно називаються, вони будуть трошки ближче один до одного, а так виходить різниця майже в 3 рази. Ну, але маємо те, що маємо, напевно, справедливо. Стосовно турнірної таблиці, як ми вже всі звикли за багато років, Баварія Мюнхен займає перше місце в таблиці. І як ми, на жаль, звикли уже за, ну не скажу багато років, але чимало років, Борусія Дортмунд ніяк не може знайти себе на початку сезону. І, власне, вона посідає своє заслужене 5-те місце, але при цьому враховуйте, що відрив від другого місця, від третього місця, здається, навіть до п'ятого, на якому перебуває зараз Борусія, займає всього лише навсього 2 очки, що є не таким великим. В контексті завтрашнього матчу дуже хочеться ще сказати про те, що клуби в своїй історії вони грали дуже багато матчів. Насправді вони зіграли їх 135, і при тому 33 перемоги всього лише навсього має в своєму активі Борусія, і аж цілих 67 є на рахунку Баварії і Мюнхен. Відповідно, різниця забитих і пропущених теж не на користь Мюнхена, не на користь Мюнхена. Ну, я сподіваюся, ця оговорочка була в контексті завтрашнього матчу. Теж не на користь Борусії, оскільки Борусія забила всього лише 168 голів, при тому Баварія забила цілих 265. Ну, різниця більш ніж суттєва, і різниця майже в 2 рази. Ну, слухайте, давайте не будемо забувати ці 6-0, 5-0, 4-0, що там іще було, 5-1, 4-1 той Карло Анчелотті, я пам'ятаю. Дуже багато матчів Борусія програє, навіть не просто програє Баварія, а вона програє з тріском, з величезним тріском. Тому я завтрашнього матчу і хочу, але в той же час і боюся десь. Єдиний плюс, Борусія буде грати вдома. Дома у нас набагато краща статистика, в Борусії 100% результати. Чи зможе вона його завтра продовжити, чи вона його збільшить, чи ні? Ну, питаннячко, подивимося. Я дуже сподіваюся, що так. Баварія, все ж таки, тут треба дивитися в контексті не як Баварія в цілому набирає очки, а як Баварія грає на виїзді. І цього сезону на виїзді вона грає теж прекрасно. Баварія набрала 16 з 18 можливих очок. Чого не скажеш про Борусію, яка набрала з 18 всього-навсього одне нещасне очко проти Вердера, і то вони зіграли 0-0, вони навіть жодного гола не забили. Всі інші матчі, вибачте, були програні. 5-1 Штутгарту, 2-1 Аугсбургу, потім, кому вони там ще програвали? Уніону 2-1 чи 2-0, вже, бачите, починає забувати. Вони програвали, та ще комусь вони програли. Просто навсього, ну, це ганьба. Ну, але маємо те, що маємо. Уж така вона Дортмундська Борусія, уже по-іншому з нею якби не виходить. Ти її або любиш, або ти її не любиш. От, до речі, я там фанати Київського Динамо, про яких я навіть знімав відео, ну, не про самих фанатів, про клуб. Просто є певні речі, і ти з ними повинен змиритися. Так як прийшов Нурі Шахін, новий тренер, він ще в цьому сезоні, скоріш за все, себе буде шукати, скоріш за все, команда буде притиратися. Чергове, новий сезон, нова перебудова в клубі, і що мені абсолютно не подобається, ця перебудова, таке враження в Борусії останніми роками, останні 10 років ніяк закінчитись не може. Ну так плюс-мінус там було і там пару сезонів якихось стабільних, але постійний приток величезної кількості футболістів, і то величезної кількості футболістів, і на тому все. Дивіться, по тому взагалі, як команди підходять до завтрашнього матчу. Ну, у Борусі, як завжди, повний лазарет, хоча він дещо трошки все ж таки опустів. Наприклад, вийшов той же самий Жульєн Дюранділь. Борусії продовжує лікуватися Карім Адеємі, травму отримав минулого матчу проти Зальцбурга. Загреба отримав Юліан Брандт, і як його буде заміняти Нурі Шахін, от мені дуже і дуже на це цікаво подивитися. Між іншим, у Загребі, про який я от щойно згадав, у Загребі були досить такі цікаві тактичні моменти. Я розумію, що суперник десь був досить таки слабкий, і він багато чого дозволяв, але тим не менше певні ідеї прослідковувалися. Наприклад, при побудові атаки вони будували такий, утворювали трикутник, це було дуже чітко помітно, бо
Я пошукаю, до речі, скріншот. Це було дуже чітко помітно, оскільки Борусія вибудовувалася в одного такого а-ля ліберо останнього захисника. Ним був, ну там в залежності від ситуації, там і Ніко Шлоттербек ним був в основному. Потім до нього опускалися Фелікс Мече і плюс Паскаль Грос. І от вони, а всі інші висували, от вони були цими трьома початковими футболістами, всі інші висувалися інколи навіть в одну лінію із нападниками. Уявляєте? Ну, звісно, що за ширину атаки відповідав Доніал Мален, відповідав Джеймі Гіттенс. Перестаньте його називати Байно Гіттенсом, як до сих пір там багато журналістів робить, бо він уже Байно, ну, якби викреслив із свого паспорта, напевно. Як мінімум на футболках на нього тепер пишеться Гіттенс. Хто не знав, то нагадаю, чи розкажу, що Байно Гіттенс пояснював цю ситуацію тим, що вони з батьком поговорили і вирішили, що їхнє там справжнє прізвище Гіттенс більш важливе, тому Байно потрібно викреслювати. Ось. Вони відповідали за ширину, до речі, по Доніалу Малену, ну, жахливий. Ну, я не знаю, навіщо його ставити? От я згадував про травмованих, вже там повернувся Джованні Рейна. Чи готовий він в старті вийти? Не знаю. Але Мален просто жахливий. Ну, жахливий. Це катастрофа. Людина йде в обіграш, ну настільки примітивно, притом він, маючи досить високу швидкість, не намагається прокинути м'яч, і за рахунок швидкості, і, ну там був простір, я просто пам'ятаю один епізод у матчі проти Загреба. Не за рахунок швидкості там робити якісь вривання, так? А він просто на нього попер, і м'яч був, ну, відповідно, дуже легко забраний у Доніала Малена. Плюс взагалі Мален, якщо чесно, він випадає із гри, він випадає із колектива. Таке враження, він, людина з його задатками грає як ніби інородне тіло він виглядає, не побоюсь цього слова. Дуже багато критики, до речі, іде від фанатів Борусії і на рахунок Гіттенса. Його називають безголовим, на те, що він йде так часто в обіграш. Хоча, знаєте, ну інколи цього досить таки не вистачає команді, яка не має достатнього руху, то той же самий Гіттенс виглядає як футболістом, який хоча б щось намагається зробити. Так він часто б'є, так він часто йде в обіграш, далеко не завжди це виходить. Але дивіться, тим не менше, свої якісь там плюс-мінус голів він забиває. Якщо він хоча б такий темп буде підтримувати протягом всього сезону, то на кінець сезону він зробить таки досить серйозну статистику в цьому питанні. Тут можна навіть і не сумніватися. Ну, отак, якщо дуже коротко, про проблеми не хочу говорити, Борусі, всі ви їх, напевно, дуже добре знаєте, це купа травмованих, це клуб, який погано дуже грає в цьому сезоні на виїзді, погано, це дуже м'яко сказано, це просто катастрофічно погано грає. От. Власне, і додати нема чого. Ну, можна згадати там, наприклад, і прес-конференції Нури Шахіна і Вінсана Компані, але якщо серйозно, я почитав одну, почитав іншу, вони були досить такими прісними. Ми за все хороше, проти всього поганого. Це я, звичайно, привожу такий приклад. Поговорили про травмованих, про те, як ми поважаємо один одного, це і того стосується, які класні сильні суперники, які історичне протистояння, який крутий Вестфаленштадіон. Власне, на тому все. Між іншим, прочитав на офіційному сайті Борусії Дортмунд, що 400 тисяч болівальників Борусії подали заявки на цей матч. Якщо хто не знає, то стадіон в Дортмунді вміщає 81 365 глядачів, і з них, напевно, 1005 буде, а може й 10 буде виділено для фанатського сектору Баварії Мюнхен. І я не сумніваюся, що завтра буде стадіон переповнений і 100% заповнюваністю, в даному випадку Борусія є лідером не тільки Німеччини, а взагалі цілої Європи по відвідуваності своїх домашніх матчів, що не може не радувати, як і атмосфера на завтрашньому матчі. Ну таке, останній раз Борусія вигравала в себе вдома іще в далекому 2018 році при Люсьєні Фаврі. Я сподіваюся, перемога буде і завтра. Хто не пам'ятає ту перемогу, дуже раджу передивитися. Якщо не матч, то хоча б огляд. Досить такий інформативний. Ну, крутий був матч. Загалом Борусія останній раз вигравала, як ви пам'ятаєте, цього сезону весною, але як це не дивно, це був виїзний матч на Альянс Арені. Хоча то була зовсім інша Баварія з іншим тренером. Друзі, не хочу вас затримувати, дивіться футбол, дивіться Бундеслігу, любіть ту ж саму Борусію. Та я в цілому, в принципі, за будь-який футбол. Вон сьогодні навіть буде досить непоганий матч, хоча я люблю Бундеслігу, але в даному випадку Бундесліга сьогодні Прем'єр-ліга поза конкуренцією, Бундесліга є не конкурент, оскільки сьогодні досить такий цікавий Брайтон, співвітчизник Борусії і Баварії, тренера я маю на увазі, не Хінцелер, вилетіло з голови прізвище. Ну, неважливо, напишу.
який очолює Брайтон, який перед цим очолював Сан-Паулі і вивів його першу Бундеслігу, він буде приймати Саутгемптон. Вам приємного перегляду, тихої ночі, ніяких нерішників, ніяких ракет. Все, друзі, люблю, цілую, обіймаю всіх, па-па.